Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні на 1000000% таке, тому така розмова точніше буде, тому що у нас сьогодні дуже круті гості. Чесно скажу, дуже давно їх запрошував. Весь травень, але якось вийшло тільки в червні. Ну, теж непогано. І тут про кожну з них можна дуже довго розказувати. Я впевнений, ви їх дуже добре знаєте. Коли ще такі люди щось починають робити спільно в творчому сенсі, ну це прям він-він ситуація. Ну і так, тому що у нас сьогодні в гостях, по-перше, дуже відома українська співачка, музикантка, напевно, культурний менеджер можна назвати. Ну, в общем, тут можна довго епітети розвішувати. Каша Сальцова, Саша Кальцова, в общем, ви зрозуміли. І дуже крута українська поетеса, плюс парамедик з батальйону госпітальєри, пані Олена Герасимюк. Вітаю вас, шановні пані. Вітаємо. Привіт. Дякуємо за запрошення. Дякую, що дійшли. Це вже теж чимало. Я думаю, з чого розпочати. Якщо можна, ну, по-перше, я сподіваюся, ви вже ходили і на... Або ще підете, бо... Чекайте, у вас ще буде кілька концертів з «Мегалюбов», правильно, з вашим новим? Так, я думаю, так. Спрононсуйте, будь ласка, якщо можна. Да, я Саша з гурту «Крихітка», хто слухає нас хто на радіо. Хто не знає, да? Да, і у нас вийшов альбом «Мегалюбов», а також центральним першим синглом, який його відкриває, наша спільна робота як авторів. Це пісня «Під весняним дощем» на слова Олени. І завдяки цій пісні ми вже зібрали 1 000 000 гривень на «Повернись живим». Це дуже круто, це прям мега круто. І у вас будуть чекіти, ну вже не в Києві, в Києві вже ви будете. Ну, я дуже сподіваюся, що у нас там трішечки розрядиться ситуація з документами, буде український тур, тому що ми ще ситуація зараз... з документами? У моїх хлопців-музикантів, їм треба стати на облік, щоб отримати якісь дозволи на пересування там, тощо. І я сподіваюся, що ми знайдемо цей баланс між готовністю служити і готовністю грати. І у нас ще будуть концерти по Україні, але це проблема, з якими стикаються абсолютно всі музиканти, зараз нічого нового. Ну, 100%. Давайте, напевно, розпочнемо, якщо можна. Розкажіть, будь ласка, в принципі, про ваш альбом, тому що те, про що, я думаю, всі музиканти розуміють. Зараз дуже складно писати музику, завжди складно займатися творчістю, тому що, ну, якщо ти, наприклад, не є членом Сил оборони України, то, напевно, кожного разу, коли ти сідаєш щось писати, ти собі задаєш питання, нафіга воно взагалі потрібно, щоб що? І чи маєш ти право щось взагалі говорити? Ну, може, це тільки у мене. Дуже цікаво ваш досвід. Тому що на чоловіків більше тиск, звичайно, цей і суспільний, і внутрішній. Це, напевно, закономірно. Я важко теж, як автор, знаходжу сили, аби висловлювати всю ту гаму почуттів, які зараз ми переживаємо як суспільство. От, власне, тому, зокрема, мене так зачепив текст Олени, і я подумала, о, хтось вже сказав ці слова за мене, ось вони. От, якщо ви дивилися нашу роботу «Під весняним дощем», то ви знаєте, про що йдеться. А так, взагалі, звичайно, ну, це пісні були за кілька років зібрані докупи. Це не свіжі твори, тому що свіжі твори, ну, прям важко писати. Я гадаю, що не хочеться писати ніяку ура-патріотичну байрактарщину, тому що ми не на тій точці сильних емоцій зараз знаходимося. Це не взяття Херсона, повернення Херсона. А, там набагато складніша ситуація. І зараз описувати її і писати щось сумне і деморалізуюче дуже хочеться, але я стримуюсь. А Олена не стримується. Вона не має стримувати. До речі, це мій жанр. От, хотів тебе спитати, якщо можна. Це насправді дуже, ну, напевно, найбільш класичний варіант, коли людина на війні і щось пише. Ну, це, напевно, так було з найбільш відомими всіма поетесами, поетами, там, музикантами, ким завгодно. Як це все відбувається? Коли ти не знаходиш час писати? Враховуючи, чим ти займаєшся? Ну, наразі в мене, скажімо так, інші умови, ніж тоді, коли я була просто частиною особового складу і виконувала тільки ці задачі. Зараз я займаюся в батальйоні не тільки тим, що їжджу, наприклад, може хтось знає мій рейс «Австрійка», наш рейс «Австрійка», це рейс дальньої евакуації, ним я займаюся найбільше. І також я займаюся матеріально-технічним забезпеченням. Це взагалі дуже далекий від поетичної майстерності речі, але так як це поки що виходить, то є сенс цим займатися і таким чином підсилювати армію. Власне, наразі на нашому борті вивезено вже понад 4300 кейсів евакуації поранених воїнів, і загальне число вже в межах 20 тисяч. Все-таки в плані творчості мені от дуже цікаво зрозуміти, може трошки тупе запитання, бо в мене дуже багато різних знайомих, які, ну скажімо так, з числа творчих людей, які знаходяться на фронті, дуже багато з них говорять, що от, ну, навіть інтенції не виникає там. Ну, тобто,
не ті завдання. От як взагалі виникає це бажання щось написати, враховуючи, скільки всього ви бачили за ці роки? У мене є така внутрішня дихотомія між мовчанням, угу, коли вже абсолютно перегруз різними емоційними штуками, коли, ну і зокрема, медики – це люди, які працюють найбільше з травмою, з людськими якимись стражданнями, з усією цією штукою, яка потребує просто надмірну кількість емпатії, або ж навпаки, відсутність емпатії для нормальної роботи. І це дуже завжди складні речі, які дуже навантажують оцей поетичний інструментарій. Але, можливо, завдяки тому балансу, який я маю, тобто роботі з паперами, роботі там з різними такими моментами, в тому числі з піаром, тому що я мушу розповідати про своїх побратимів і посестер для того, щоб привертати увагу, привертати донати. І, можливо, завдяки цьому я також, окрім оцього рівня дна, піднімаюся кудись трохи вище і щось там пишу. От, але, зокрема, тригером до написання цих слів стала, на жаль, дуже трагічна подія. Загинула людина, яка колись була мені близька, і, відповідно, цей текст – це така спроба осмислити, зокрема, моя спроба осмислити, що сталося, і, власне, як далі жити з цим болем, як виходити з цього болю, і де шукати сильні сторони от в тій ситуації, де ти вважаєш, що вже все зруйновано, далі нічого не може бути, і довкола суцільна темрява. Тому для мене це такий текст «Пошук виходу». А цей вихід є? От, до речі, мені до таких двох дуже тонких в душевній організації людей, як ви, от я хотів спитати, ну, враховуючи, скільки смертей, і вон остання, будь ласка, Іра Цибух, яка загинула кілька днів тому. Просто, чи є якісь варіанти, з вашої точки зору, ви кажете, життя триває, це завжди так кажуть, життя триває. От як сприймати смерть цих людей? Ну, тобто, коли ти розумієш, що, ну, от, йдуть люди, які для тебе були частиною життя і так далі. От, ви навчилися з цим якось справлятися? Я особисто ні, тому що це кожного разу важко, це кожного разу якийсь новий глибокий травматичний досвід, але якби це жахливо не звучало, але от Іра, яку ви вже згадали сьогодні, вона, і вона при житті над цим працювала, для неї це було дуже важливим, і так сталося, що вона загинула, і, на жаль, на своєму трагічному прикладі вона показала, як, що таке світлий оцей спомин. Світла спроба якось це все осмислити. Тому що мені здається, що немає варіантів. Скільки би часу ми не дивилися і не приймали цей досвід, все одно це важко. Все одно кожен із нас відчуває, що може от-от зламатися. І тому я не знаю, які можуть бути тут поради. Універсальною, напевно, є тільки одна – це звернення до психологів, звернення до ментального здоров'я. І ось таким чином спробувати себе посилити. Тому що найкраще воно працює тоді, коли ти звертаєшся заздалегідь і намагаєшся підстелити собі таку соломинку. От я сторонниця такого способу, перевіреного, коли тебе супроводжують, і супроводжують не просто люди, які десь там щось почитали, а дійсно фахівці, які знають, як виходити з горювання, які є етапи, де це норма горювання, де це вже, на жаль, ні, і треба якась інакша допомога. І мені здається, що ця от культура, вона має поширюватися для того, щоб кожному з нас стало легше, тому що часи дійсно важкі, і мені здається, це треба тільки прийняти. У мене є ще один рецепт слухати вашу спільну пісню. Теж варіант, погодьтесь. Якщо це комусь дасть момент світлого горювання, то, напевно, це ота от сіль, до якої ми несвідомо, можливо, йшли, але... Це так, це не було свідомо, коли ми читаємо коментарі під кліпом «Під весняним дощем», там я, Діма, хейт-спіч, з якими виконуємо цю пісню, Олена. Ми обмінюємося якимось там враженням від цього, і там багато болю, які люди проговорюють, але є слова про те, що мені стало легше, я слухаю це по колу, там хтось висловив мої емоції. Ми всі, мабуть, погоджуємося з тим, що найважче це тримати все в собі і не мати можливості розділити цей біль з кимось. І коли цих людей, які ділять з тобою біль, так багато, і ви утворюєте якусь загальну, співпідтримуючу спільноту, це проживається легше, знаєте, як в дитячих мультиках, що ти вніс собою горе, а потім розділив його на багато мішечків, і тепер ви всі трішечки легше це несете, тому що ти не самотній в цьому там переживанні.
От, але воно менше від цього не стає, воно просто розділене, і це все одно якось чи там горювання має пройти свій, має займати свій час, тому що у нас було багато світлих моментів в нашому житті, з якими трималися, і є моменти, на яких базується наша сила і витривалість, і вони, на жаль, утворюються саме через проходження такого досвіду. Але через нього ти розумієш, хто ти насправді. От, до речі, хотів вас питати, цю фразу постійно, я думаю, ви чули дуже багато разів. Я її чув в ефірах, що ми там всі травмовані. І от мені просто цікаво, окей, ну коли ця війна в якійсь формі там чи припиниться, чи закінчиться, я вже не знаю, побачимо. Це не про це зараз мова. І от що, як ви собі уявляєте, от уявіть собі, що далі буде? От уявіть собі, раз, припинились бойові дії. Що буде відбуватися з людьми? От ваша версія подій. От хоча б в нашій з вами бульбашці. От що? Які вони будуть? Що вони будуть думати? Вони скажуть, о, клас, супер, все, війни нет, гуляємо? Чи ні? Чи скажуть, ні, ми ще все одно займаємося війною? Чи як? От дуже цікаво ваше уявлення про це. Я крайнім часом часто чую це питання, зокрема в своїй такій воєнізованій бульбашці, наскільки це тому можна і питаю назвати. І я згадую досвід Майдану. Пам'ятаєте, коли втік Янукович? Ага. І яка була реакція Майдану? Вона була абсолютно ніякою. Цей день нічим не запам'ятався. Абсолютно так. Тобто вже було однаково. Чому? Тому що ми ховали наших загиблих тоді. Це тривало набагато довше, наскільки я пам'ятаю, ніж день, коли він втік. Одразу люди пішли в Межигір'я для того, щоб витягувати там цими сучками ці документи, які плавали в річці, займатися розслідувальною діяльністю. І такого, як такого свята, з салютами, ну тим більше салюти були під час Майдану, вони ми відбувалися. Ну, весня нам не подарувала такої можливості, бо нон-стоп все почалося. Так, абсолютно. Тобто якогось такого глибинного усвідомлення, от в мене, як в людини, яка там була, яка була 18-го числа на інститутській, яка це бачила на власні очі і, ну скажімо так, не стала від цього кращою в плані, можливо, якоїсь психічної витримки, бо це були шалені картини. Але я пам'ятаю оцей штиль і оце занурення в роботу усіх людей, які тоді були. Так, це була різна робота, там кожен займався тим, чим міг, але все одно мені здається, що буде от щось подібне. Це моє таке враження. Мені здається, нам потрібно вже сьогодні запасатися витривалістю, стійкістю і зарядженістю на довгий шлях міжнародних судів. Тому що навіть якщо ми подивимося на досвід країн, які були залучені в війни на Балканах, наприклад, у них суди тривають до сих пір 30 років, 40 років. І ми маємо розуміти, що ми маємо добитися реальних вироків для всіх, хто віддавав злочинні накази з боку росіян. Це вірите? Да, звичайно. Тому що ми маємо просто розуміти, що нам буде по 60-70 років, і ми будемо приходити в якісь комірки скучні, десь в міжнародних судах, сидіти, дивитися, як старі росіяни свідчать проти своїх командирів, свідчать проти себе. І я впевнена, що багатьох з них дістануть, і ми маємо просто орієнтуватися на те, що справедливість в один клік не робиться. Справедливість – це вервичка великої кількості подій, персональних подій, тому що за кожним вбитим стоїть конкретні імена. І мені здається, нам потрібно зрозуміти, що це все має мати не просто там новина в Телеграмі, і всі одразу зраділи. Це так не буде. Буде процесом реалізації загиблих, буде пошук тих, хто зник безвісти, буде там розслідування інших трагедій, там злочинів проти цивільних. Це величезна кількість процесів тільки почнеться після того, як Росія, наприклад, капітулює, або там станеться щось зміна у них політичної там верхівки, яка захоче заморозити цей конфлікт. Але ця війна триває вже понад 300 років. Ми маємо розуміти, що на якійсь фінальній проміжній точці вона не зупиниться насправді. Вони будуть готові повернутися до цього проти наших онуків, проти наших дітей. Тому тривалість. Ми будемо жити у війні, ви думаєте, ну, у всякому разі, наше покоління до кінця життя? Ви знаєте, я нещодавно побачила фразу у когось в соцмережах 20+ людям, і вони пишуть, а скажіть, будь ласка, кращі роки мого життя вже були, да? І ти розумієш, що може так і бути. І це покоління Іри Цибух, і ти на них дивишся,
І вони всі мають бути на фестивалі в цей момент, а не на Майдані ховати подругу, розумієте? От, і оце усвідомлення того, що викушено 10 років життя, вже скільки, вже більш, ніж 10, у цього покоління, і що вони думають, що їх найкращі роки вже були, коли вони вільно подорожували, вчилися, займалися своїм життям. Це достатньо моторошно. І мені здається, люди, які там старші, вони мають теж взяти на себе відповідальність і усвідомлення, що ми маємо дати дітям, яким зараз 5, 6, 10, 12, надію на те, що 18 вони не візьмуть руку і зброю, тому що до них будуть там дагестанці з бурятами ломитися в двері. А наше з вами, у нашого з вами покоління, давайте спитаю, краще ж якби життя теж вже було, все? Далі тільки попереду. Далі боротьба. Ми порозважались. Тепер маємо платити. Тобто це ми винні, ви вважаєте, в тому, що сталося наше покоління? Ні, ми не винні, якби винна Росія, яка на нас напала, якби це зрозуміло. Там, як і в сьогоднішніх блокаутах, там, і всього наслідку. Там. Але ми маємо розуміти, що, можливо, та незалежність, яка дісталася нашим батькам, мала іншу ціну, ми доплачуємо за неї. От хто винний. Як завжди, давайте перекладемо відповідь. Ні, вони не винні, просто так, ну, так, що в історичний процес. В чомусь хтось винен, там, не треба було голосувати за комуністів, очевидно. Не треба було там підтримувати корупцію, як зараз підтримує всі або у всіх поколіннях є представники корупціонерів. Ми маємо просто взяти на себе відповідальність, що якщо ми хочемо, аби ця країна існувала, потрібні дії. І для когось це прямо прямі дії в окопах зараз, зброя в руках, там для когось це збирання донатів на армію, але ти маєш, якщо ти зараз в мирному місті, умовно, під тривогами, ти маєш розуміти, що це за чийсь рахунок. 100%. Ну давайте тоді, от, якщо можна, ви от дуже класно сказали, що завдяки вашій спільній творчій крутій роботі ви вже зібрали донати. Про ваші творчі, так би мовити, творчо-волонтерські проекти. Цікаво, до речі, як ви збираєте? Це просто типу під кліпом, чи у вас як от, ну просто розкажіть, як це відбувається. Бо дійсно останнім часом треба визнати, складніше набагато стало з цим питанням. З іншого боку, мені здається, що просто дуже багато людей вже нарешті визначили з тим, кому вони донатять. І не те, щоб люди стали зовсім менше. Ну я по собі сужу. Вони те, щоб стали давати менше, вони просто грубо кажучи, вийшли. Я працюю з цими людьми. Тобто немає такого, що от одночасно всі. От... Ну, розумієте, як це було спочатку. От як це у вас, розкажіть, будь ласка. Ну, власне, основна частина, основний лінк поширювався під кліпом. Угу. Ну, тому що всі туди заходили, всі читали опис, всі бачили перші титри в кліпі. І, відповідно, їм було цікаво, напевно, прочитати більш розгорнуту нашу мотивацію, кому ми це присвятили, з яким закликом. І я думаю, що це найбільше, напевно, підписників Саші, тому що в неї математично найбільше. Така, ну, це було, нам пощастило, що ми та, втрьох та, в цьому проєкті, насправді. Та, насправді, ми об'єднали зусилля. І також ще Саша на концертах і на своїх інших активностях це промотує, тому... Це було легко, насправді. У нас дуже активні аудиторії. І у Олени, і у Діми Hate Speech, у нього молодша аудиторія за всіх нас і дуже-дуже активна. Там у мене класна реальна публіка і там доросла, платоспроможна і достатньо швидко закриває збори завдяки їх підтримці. І ми просто там щодня писали щось про кліп, постили фотографії там з бекстейджу, з самого там відео. Просто у нас був план, але ми не чекали, що так швидко збереться мільйон. Ми такі думали, ну, пісня вийшла, ну, зараз багато хто збирає. Є там суперкласні приклади креативних зборів у наших друзів-коміків, вони там прям класні. І там ми там важко будемо конкурувати своєю сумною піснею. Але завдяки тому, що вона так потрапила в нерв, ми прям за 2 тижні, мені здається, зібрали мільйон. Це круто. І тільки днями там, по-моєму, розбивають банку. Клас. Це правда респект. Це дуже круто. Але зараз нас просто було троє, ми всі активні в соцмережах. До речі, от ваше враження, це я своє сказав, мені цікава ваша точка зору. Більше люди донатять, менше донатять, як донатять, що змінилося за ці 2 вже з гаком роки війни, з точки зору саме от того, як люди готові виділяти свої кошти на потреби Сил оборони? Це залежить від багатьох факторів. Зокрема, от в тому сегменті, в якому я працюю, це те, що я знаю, це те, з чим я працювала і раніше. Це комунікація, соцмережі, такий публічний простір, де ти можеш створити якийсь твір, як платформу, на яку всі звертатимуться і бачитимуть цей лінк.
І, скажімо так, я бачу два паралельних процеси. Я бачу, як люди донатять в залежності від вже місяця, наприклад. Тобто є там місяці, коли гірше донатять, є навпаки місяці, коли люди більше проявляють там своїх зусиль і так далі. Це теж від багатьох факторів залежить. От, але я вважаю цінним, що от наша команда госпітальєрська, яка займається забезпеченням, фандрайзингом і контактами подібними, ми стали досить пластичні. Ми маємо різні, скажімо так, шаблони роботи. У нас є люди, які займаються різними векторами. І ми, можу так сказати, з такою невеликою впевненістю, бо все ж, звісно, може бути, що ми дійсно навчилися бути пластичними. Тобто ми розуміємо, що все може залежати від різних факторів. Люди можуть банально не побачити там твоє повідомлення, якщо там впав умовно Фейсбук і так далі. Тобто і ця якась можливість бути гнучкими в цих умовах, вона насправді і тримає на плаву. Тобто за рахунок того, що ми розробили дуже такі широкі стратегії, ми дійсно можемо зараз більше залучати людей і так далі. Це така невелика рекомендація для всіх, тому що ще й з блекаутами, з усіма цими подіями, які будуть. Я думаю, що от той сегмент, де я зараз працюю, тобто публічна комунікація, вона якраз буде страждати. Тому от ми намагаємося ще залучити різних людей, і публічних людей, і, зокрема, і на наше 10-річне святкування батальйону. Тобто, яке це буде такий... в липні? Так, це буде 6 липня, і, власне, тоді ми будемо робити такий велетенський збір на посилення перед зимою, перед такими... Ми заздалегідь, зазвичай, намагаємося планувати всі ці штуки, вони себе виправдовують. Зокрема, до Великої війни ми почали готуватися в 21-му році. Тобто це було плюс-мінус за рік. Ми там ділилися досвідом, і в результаті це виправдало себе кількістю врятованих людей. Тому зараз ми так само починаємо готувати сані влітку. І я думаю, як більшість інших волонтерів, теж продумувати знову ж нові якісь способи і залучення людей. Да, зараз треба навколо людей танцювати. Здається, що оці маленькі підписки, які зараз практикують більшість великих фондів, вони працюють. Тому що насправді, навіть якщо ти не можеш донатити багато, тому що ну, у нас у всіх доходи впали, це зрозуміло, не у всіх є робота. Там, у мене як у музиканта зараз немає роботи насправді, тому що там важко проводити концерти. Там закон про мобілізацію, там зрозуміло, що впливає на те, як люди відвідують розважальні заходи. Там і ми розуміємо, що ми можемо донатити там з роялті, наприклад, або з тих рідких концертів, які в нас є. Але з підписки, коли там ти умовно донатиш 10-50 гривень, це також велика частина, і це ніяк не зменшує. Якщо ти можеш донатити 10-15 гривень, продовжуй донатити 10-15 гривень. На великому обсязі воно дуже відчутно. І навіть великі фонди визнають, що маленькі внески — це завжди велика частина, тому що людям не шкода. У мене 100 гривень, от стандартний, от на всіх моїх зборах я вже вирахував 100 гривень. Це стандартний донат. Ну от, навіть не 50, от саме 100. Не 200, не 50, от саме 100 гривень. Мені здається, люди вже звичка. Це є звичка донатити, як звичка у нас така цифрова вже. У багатьох збережено там в шаблонах улюблені фонди там, або улюблена бригада. Улюблена бригада. Сказав би, от уявіть собі 10 років тому, і вам скажу, що у вас є улюблена бригада. Я тобі цікаво. 10 якраз нормально, мені здається, так. Я просто хтось дуже класно з колег написав, там якась новина, що типу, значить, український гелікоптер там здив, збив там російську тратата. Я це уявив собі. 2012 рік, я читаю таку новину. Бо я це сприйняв. Добре, я на секундочку з вашого дозволу хотів ще до музики повернутися. Знову ж таки, і до музики, і взагалі до культури в цілому. Ваші оцінки того, що зараз відбувається, тому що, ну. З одного боку, всі визнають, що з 22-го року величезний вибух всього, це очевидно, це видно і так далі. Понятне діло, що, на жаль, дуже чимала кількість тих дуже талановитих, прекрасних людей вже загинули, це теж правда, і це дуже жахливо. І от дуже цікава ваша точка зору, що зараз відбувається, в принципі, з культурою, якщо оцінювати в такій довготривалій перспективі, і наскільки це незворотньо. Тобто, умовно кажучи, чи не буде, от уявіть собі, знову ж таки, ситуації, коли все це там припиняється на певний час, чи там закінчується, я вже не знаю. І всі ті неофіти, які вчора там вважали себе українцями, раптом подумають: о, клас, а у Басти новий кліп вийшов, о, клас, там, типа, нова книжечка про Фандоріна і так далі. От це дуже цікаво, і цікаві ваші з цього точку зору спостереження. Від освіти залежить, мені здається. Зараз освітяни мають зробити все можливе, аби якби гігієнічно захистити простір українців, які зараз ростуть.
європейською літературою, тому що якби зв'язки української, європейської літератури, культури також є міцними, про них потрібно говорити. От і навіщо їм Фандорін, якщо можна поговорити про там Мазепу Байрона? Ну, а наші з вами, скажімо так, однолітки, тобто умовно ті, кому зараз там 35-50. Ну, це на них вже хрест, я вважаю, на наших однолітках. Вони самі мають так, себе, да? Себе виховувати. От я, чесно кажучи, в моїй якби, там, бульбашці, в моєму колі вже немає людей, які там, от, там якісь російські імена, щось вийшло нове. Нікому не цікаво, що вийшло нове у людей, які нас вбивають. Все, що у них нове має виходити, це граби. Ось, і все. Ну, тобто, більше їх, вони настільки скомпрометовані війною, що мені абсолютно не потрібно знати, на що спромоглись їх найкращі творчі уми, які спричинили гуманітарну кризу в їх суспільстві. Ну, але от питання таке, що нам ж не можна в нашій бульбашці закриватися. Ви ж розумієте, що іноді може здаватися, що якщо на книжковий арсенал стоять великі черги, щоб ці питання зняті. Ніхрена подібного. Вони не зняті, на превеликий жаль. Коли ти починаєш спілкуватися з людьми, то ти таке чуєш, що іноді думаєш, а що? Ну, це так є. Тому мені цікаво, чому я вас питаю про незворотність цих процесів, які сталися з 22-го року. І в музиці, і в літературі, в усьому. Здається, але з іншого боку, російські ж книжки були зовсім ще донедавна, і президент не підписував закон про їх заборону. Рік. І це все продовжувалося. Деякі подейкують, щоб встигли допродати запаси, які були завезені сюди ще прямо перед війною. Тому от дуже цікаво, повторюсь, от незворотність. От, наприклад, з точки зору літератури. Ну, я думаю, що нам не треба все ж таки, попри те, як би не було тяжко, і скільки би зброї, бо основна частина коштів, звісно ж, має йти на зброю і на різні способи врятувати особовий склад, не допустити більшої кількості жертв, ніж це вже, на жаль, є. Попри це, нам не треба в жодному разі забувати про культуру. Тому що тільки, як на мою думку, це моя суб'єктивна думка, тільки наше ставлення до культури, як до пропаганди, як до такої ментальної зброї, яка нас захищає, тільки це може дати успіх. Тобто, щоб ми стратегічно були зацікавлені в тому, щоб і в Україні, і за кордоном, і українці за кордоном в тому числі, і їхні друзі з інших країн знали, що українська культура круче, ніж російська. І що це означає конкретно? Оце до пані поширення, питання, поширення, дуже просто, поширення. Зараз нам можна починати з будь-чого, тому що, в принципі, якщо ми порівнюємо нашу систему пропаганди і російську, то, на жаль, тобто, в цьому фоні, на жаль, це абсолютно всім очевидно, хто займається темою, хто не займається, тому що тут, мені здається, всі зусилля, вони будуть так чи інакше окупатися. Треба говорити про себе, говорити серйозно, треба говорити про себе, про свою культуру, треба її знати, поширювати, промотувати, тому що це, мені здається, це коли ти говориш від щирого серця про одного письменника, який тобі подобається, про одного виконавця, який тобі подобається, про одну, не знаю, театральну виставу, яку ти можеш рекомендувати, про один фільм, який ти цитуєш, замість, я не знаю, «Собачого серця», щось українське, просто погугли цитату. І це поширення українського контенту. Це те, що завжди буде окупатися. Якщо воно йде від тебе, це найцікавіша промоція, яка тільки може бути. І мені здається, що саме це системне ставлення до культури і до освіти, як до того, що може, скажімо так, створити якусь превенцію до поширення російськомовних, проросійських поглядів на території України, от до цього треба так ставитися. Росіяни не від щирого серця промотували там цих всіх толстоєвських, як казав Маланюк. Вони це робили за гроші. От найбільш яскравий приклад – це доплати вчителям російської мови і літератури, які, ну це факт, це зафіксований факт, що саме викладачі цих дисциплін отримували на 15% більше за вчителів української, за математиків, за фізиків, за фізруків, за кого завгодно. І в цьому полягала стратегія. Це була їхня пропаганда. Тому кожен із нас, мені здається, і в цьому буде успіх, нехай себе сприймає як одиницю пропаганди. Я пропагандую українське. Я пропагандую правильне. Я пропагандую те, що несе якісь вітеїстичні, сміливі, чисті принципи. І з цим треба асоціювати Україну всередині себе і транслювати назовні. Бо якщо ми будемо транслювати такі думки, що от, мовляв, от все пропало, держава нічого не дала і так далі, то ну це все буде тільки поширювати якісь деструктивні моменти. Звісно, ми так зараз почуваємося, напевно, всі. Але от як такий здоровий спосіб на щось це поміняти, це може бути культура. Ось ти можеш просто згадати ось такий поінт і поширити його далі. Це як куля, але вона просто невидима.
Цікаво. Ви що скажете, пані Олександро Анатолій? Я погоджуюсь з Оленою, тому що мені здається, що культура – це наша ментальна геолокація, і ми почуваємося тими, з ким співвідносимо свій емоційний і ментальний світ. Тобто ми розуміємо, що культура визначає абсолютно точно на твою ідентичність. Тобто, коли ми розмовляємо з людьми старшого покоління, які не можуть перейти на українську, не тому, що вони можуть вивчити, а тому, що це руйнує їх цілісність, їх портрет себе. Тому що, наприклад, їх культурні кордони закінчуються на російській і радянській літературі, і вони звикли вважати себе інтелігенцією, не знаючи нічого, або тільки те, що було перекладено на російську мову з європейського канону, з світового там літературного світу. І вони при всьому, от вони звикли, ми інтелігентні люди, тому що ми читали оцей список авторів російської, перекладених там Джека Лондона, в чому не було в домашній бібліотеці, закуплених в 60-70-х роках. І ця їх картина себе, вона так тримається купи, але вони не підозрюють, наприклад, про існування українського канону літературного, без якого зараз ти не можеш вважатися освіченою людиною в сучасній Україні серед наших однолітків. Наприклад, люди, яким зараз 20+, знають про українську літературу набагато більше, ніж моє покоління. Просто тому, що вони зацікавленіші, вони читають більше поезії, вони просто вмотивованіше, тому що вони вже там гинуть їх батьки на цій війні. І їм розповідати про те, що Булгаков – це клас, немає сенсу. Тобто, і вважати себе інтелектуально повноцінною, освіченою людиною, не знаючи українську літературу зараз, це дуже слабка позиція насправді. І або, наприклад, знаючи літературні твори тільки в російському перекладі, з яких охайно було щось вирізано, там, і ти не знав про те, що це була цензура. І тих авторів, які тобі тільки переклали, ти знаєш тільки їх, а не знаєш ще там сотні імен. Тому культура визначає твою ідентичність, крапка. Інвестувати в культуру абсолютно необхідно, тому що якщо ми хочемо, щоб з'явилось покоління українців, а не покручено ідеологічно спадків Радянського Союзу, потрібно над цим працювати. Власне, нам потрібні люди, які скажуть, ні, ми українці, нам оце, будь ласка, не пропонуйте, тому що ми знаємо, чим це закінчилось 100 років, 200 років і 300 років. Всі ці пам'ятники там дружби народів і так далі. Тепер, коли там, Росія вчергово показала своє істинне лице і наміри, там, коли ми вже можемо почути голоси ними вже поневолених народів, які були включені, наприклад, там, які я нещодавно бачила стендап якогось якута, який казав, а ви знали взагалі, що війна була між Якутією і Росією? Я не знав. Були. А з Чукчами? Ну, зокрема, да, скільки вони знищили інших народів. Там. Те, що в моєму дитинстві розповідали про чеченські війни, і що було насправді, да? Не по телевізору. Тобто, не почитати зараз цю літературу, не робити вигляд, що те, що розповідало по телеку в 90-х, було правдою, ну, якби, картина світу вже не співпадає з реалістичною. І мені дуже шкода людей, які живуть в цьому штучному, створеному тоді світі, який тепер не співпадає з реальним. Я от дуже з кожною літерою, яку ви сказали, погоджуюсь. Просто окей, понятне діло, що зараз потім, якщо переводиться на практичні речі, я вам скажу, що денег нет, а ті, що є, понятно, мають йти понятно куди. От якби у вас була можливість, от не щоб ви, от уявіть собі, звісно, не дай Бог, страшний сон, я вам такого не побажаю, щоб ви зараз опинилися на місці Ростислава Карандєєва, це було міністра культури, якщо хтось там в курсі, я просто пояснюю. Ну от що б ви зробили? От з урахуванням всього того, що ви сказали. Перший крок, от, наприклад, ваш, пані Олена, що б ви зробили? О, май гад, я чекайте, я зараз візію на себе приміряю. Давайте. Я міністерство культури, Вічний чиновник, 20 років в Міністерстві культури. Просто вчора я була на складі, видавала майно. Сьогодні це стандартна історія останніх років. Але насправді, мені здається, якщо вже немає сили засобів, то все ж таки має бути проговорений якийсь єдиний вектор, яким ми рухаємося. І налагоджені зв'язки, надходження цих
цього контенту. Тому що зараз дуже багато людей насправді готові працювати на державу безкоштовно, зокрема і митці, створювати якийсь контент, промотувати якісь ідеї, блогери і так далі. Їм просто треба задавати якісь, мені здається, вектори. Ну, зокрема, я нещодавно в інтерв'ю говорила, що я була би щаслива не сидіти там, скажімо, півдня на складі, а ще півдня там придумувати, що мені ще зробити, як оці одиниці культурні. А я би хотіла, скажімо, іти за тим, що мені проговорює Міністерство культури, от як якусь творчу стратегію. От, мовляв, у нас є ідея, вона може так спрацювати, давайте об'єднуватися, бо так. Тобто я би хотіла об'єднатися довкола якоїсь державної інституції. Мені подобається, от як Мінвет раніше працював, як ми постійно ще до повномасштабної війни працювали над якимись спільними ідеями. І зараз я би хотіла такої відкритості від Міністерства культури, яке би просто подавало нам бачення культури як стратегію. І я хотіла би обрати, де я можу підсилити державу от своїм одиничним способом. Це мені би, чесно кажучи, набагато би спростило життя, і я би почувалася, наприклад, почувала себе би ефективніше. Пані Олександро? Я більше індивідуаліст, напевно. Тут дуже бракує, якби Діма Хіцпіча, який би сказав все, що він думає з приводу того, наскільки ефективно працює держава в сфері культури. Він більш радикально би висловився, я більш стримано висловлюсь. А поза сумнівом, що потрібно розділити вектори зовнішньої, внутрішньої культурної політики і зрозуміти, оцим у нас займаються освітяни, наприклад, включення, не знаю, сучасної композиції, там передивлення, що там відбувається на уроках музики, так? Тому що там дивно відбувається насправді дуже часто. А там ось у нас, наприклад, включення сучасної української літератури, там поезії в порядок денний, в мас-медіа, в мас-медійні продукти. Там ось те, що ми промовляємо там в молодіжному, освітянському, там не знаю, в пластовому середовищі, що ми можемо з нього взяти, що працювало там 100 літ, наприклад, як ми можемо впровадити це в дозвілля там дошкільнят, школярів, якісь елементи, да, щоб вони почали ідентифікуватися з допомогою культурних продуктів з самого ранку, там з самого раннього дитинства. Тому що ми всі до сих пір співаємо «Happy Birthday», наприклад, да? А деякі діти співають якийсь «Коровай», але мало хто співає «Нога літа», яка була на цій території там 400 років, да? Ну, якісь деталі. Там ясно, що потрібні представництва там української культури за кордоном, тут потрібні прості правила. Чому ці люди виїжджають, що вони привозять, що вони транслюють. О, нарешті хтось це сказав. Ну, тому що, наприклад, я би дуже хотіла виїжджати, там, у мене був тур Німеччини, я розумію, що не можу виїхати зараз всім колективом, тому що там очевидні там перепони є організаційні. Але я прекрасно розумію, що той же Діма Хейтспіч, який говорить німецькою вільно, тому що він теж філолог, як і я, у мене французька, в нього німецька, що там є Марко з Дахібрах, які там є якісь, ну, майже всі мої колеги спілкуються іноземними мовами. І ми могли б розділити ці культурні фронти і вести ці діалоги з місцевими ЗМІ після наших виступів, тому що потрібно підтримувати не тільки людей, які виїхали там, потрібно якби робити колаборації з місцевими артистами, спілкуватися з мовним середовищем, культурним середовищем, робити якісь спільні продукти, долучаючись до там європейської сучасної культури. І це стосується і архітектури, це стосується і візуального мистецтва, це стосується мультиплікації, це стосується всіх якби таких сфер, в яких можна було би реалізувати культурну проукраїнську політику. Тому, якщо Міністерство культури існує, там працює багато людей, різних людей, напевно, там є люди ефективні, ми їх бачили, там, у них є якби ініціативи якісь притомні. Нам потрібно розуміти, чому архітектурне бієналі в Україні там представлено ось так було в Італії. Наприклад, чому потрібен свій павільйон, зокрема, чому наші фотографи мають виїжджати там і робити там, добре, не Burning Man, чому наші митці зараз везуть свою роботу. Я приятелюю з Олексієм Саєм, я знаю, що дуже цікава робота буде цього року. Про українське, це теж частина культурної політики, просто на якомусь іншому рівні, там, мас-медійному. Тобто, мені здається, що потрібен запланований список івентів. Отут у нас балет, отут у нас де книжкова виставка «Болоні» відбувається, да? Отут книжки, ось тут дитяча література, отут Франкфурт. Тобто це величезна насправді галузь, які нам потрібно домінувати.
випихати там присвоєне Росією. Там вони ж постійно заповнюють ці лакуни. Там, де немає України, прийде хороший русський з грантом і скаже, що він дуже страждає через війну і депресію. Розумієте? Ви не бачили з аплодисментами 10 цьому господи. Як же цей, прості господи, режисер, про який про Лимонова фільм зняв? Серебрянников. Да. Ну, как би, чесно кажучи, оце, я коли це побачив, я просто розумів, що ми нічого не зробили. Ну, Канни ми програли в цьому ми просто пали. Битва за Канни програна, мовно кажучи. Ну, битва за Оскар виграна. І насправді, що року... Української держави, до речі, наголошу, фактично. Це теж треба, до речі, не забувати. Ну, не заважали вже, спасибі. Заважали. Можливо, я не ситуації. От, але зараз іде до кудись, наприклад, іде є чудові українські, зокрема, фільми. Ну, купіть квиток, якщо ми кажемо, Діма завжди каже, що ми кожен сам собі змій. І кожен має якби робити свою роботу. Тому якщо ти можеш купити квиток на український фільм, подобається тобі, не подобається «Будинок слова» або там, ну, різні думки. А кому не подобається? Є літератори і там. Хай до... Якщо вони не розуміють, про що мова. Ми не можемо передати це, але там, ну, ви знаєте, це чутлива там для експертів це чутлива. От саме тому хай експерти, якщо вони не розуміють, то тим більше хай йдуть. Значить, які вони експерти. Дуже дивно, якщо експерти, які не розуміють, бо це все ж таки створення українського продукту. От власне. Менше з тим, треба зрозуміти, це там це потрібно просто будучи просто кожен на своєму місці підтримувати українську культуру. Можеш прочитати українську книжку, прочитай. Можеш вивчити українську пісню. Блін, візьми оці пісні, що Іри Цибух були на похороні, 10 пісень, вивчи їх, вона просила. Ваш альбом? Ну, мій альбом десь. Послухайте крихітку, якщо хочете слухати крихітку, і ще там 100. Не хочеться, теж візьміть послухати крихітку. Я була дуже здивована, але там, мені приємно говорити там, про своє, звичайно, але що п'ятниці менеджер Тембер Бланш мені сказав, виходить 400 українських релізів. Не всі вони хороші, не всі вони класні. 400 українських нових пісень виходить щоп'ятниці. Крутя. Хай залишиться в музичному процесі 5-7 з них, але ви маєте розуміти, який насправді величезний обсяг відбувається. Я не знаю, скільки віршів виходить щотижня. Ми це навіть не рахували. Це неможливо порахувати. Я би насправді хотіла мати такий класний продукт, щоб я щотижня бачила, які нові вірші вийшли в українських письменників. Займіться, пані Олександр. Це одна із по-другому. Це одна із моїх мрій. Не заходити на один із найпотужніших сайтів і читати про одну людину 7 новин підряд, бо це у нас. Тепер Жадана. О, вже Боже. Вже до нас буде нова збірка, ми дуже раді за нього. Мене інколи здається, що мене не існує в цій країні, але існує замість мене такий. Ні, великий Сергій Жадан, хоча класно. Я його обожнюю і так далі. Але був такий, до речі, сайт «Літцентр», який до повномасштабки займався саме тим, що там були, от як ти кажеш, релізи поетичні, тобто це були підбірки. Ну, щодня це не думаю, що реально зробити, бо все ж таки це дуже нішеві хлопці і дівчата, але там були принаймні підбірки, і це регулярно виходило. Це був, здається, чи не єдиний. Не такий сайт потужний, який я впевнена, що це 400 тисяч гривень на місяць на ще робочі місця. Я вболіваю, що Поліна Городицька відновить цю історію, тому що мені здається, що саме її погляд, от він найбільше мені імпонує. Це такий, якби, список тих речей, якими ти можеш попрацювати. От умовно, Саша Кольцова захоче написати пісню, вона зайде на подібний сайт, вона подивиться ці поетичні релізи і створить пісню. Фігня, і сяде, напише сама. Ні, ну слухай, або так, але для цього треба. Це називається творчий імпульс. Воно так і відбувається. Тобто там немає нічого такого іншого. От я вас хотів ще одне питання встигнути задати, яке мене, якщо чесно, прям дуже сильно тригерить. Не знаю, чи вам так здається. Мені здається, що російської мови стало знову більше на вулиці. У порівнянні з 23-м роком. Так чи ні? Ти більше, вибачте. От тут дуже цікаво, знову ж таки, на порівнянні з тим, що ви бачите, як мама. А це, напевно, найцікавіше, те, що ви бачите в садочках, школах і так далі. От ваше враження. Так чи ні? І якщо так, то what's going on? Чому? Я не бачу цього. Я бачу українську там, де раніше і не бачила. Мені дуже приємно, що в сфері обслуговування більше українського. І люди стараються. Насправді в Києві, мені здається, тенденція дуже класна. Багато моїх друзів, які раніше спілкувалися українською, російською, перейшли на українську, тому що вони там усвідомлюють, що зміни незворотні відбуваються, що ми більше не можемо кожним своїм російським словом кидати камінчик правоти на їхні шальки. Я не бачу нічого. Потім ти виходиш на дитячий майданчик.
От ну, я питаю, я навіть такий експеримент роблю, у мене там є кілька, я просто тихонько підходжу і наушною падаю, слухаю, як діти говорять. Мені стає страшно, дуже багато російської мови. Може це тільки зараз дуже, знаєш, нова хвиля пересадження людей, які з Харкова змушені виїжджати. Ну, може змішались. Це, я не знаю. Тобто ви, так, ви це не підтверджуєте, пані Олександр, так? У мене взагалі інша вибірка, тому що я перебуваю переважно в своїй бубочці мілітарні. Там понятно. І, чесно кажучи, я захоплена своїми побратимами і посестрами, які роблять над собою зусилля і працюють над собою, вивчають мову. Вони, до речі, це ж не тільки про вивчення мови йдеться, це йдеться про, в принципі, відкриття для себе нових українських контекстів. І це люди, які починають читати тих же авторів, які мені подобаються. Тобто ми навіть в подальшому знаходимо більше спільних точок дотику, аніж, скажімо, було до того, коли вони там спілкувалися тільки російською. І більше того, я зараз хочу, напевно, підкреслити такий момент, який от я сама зрозуміла, вже, на жаль, пізно. Але от мені хотілося б зробити комплімент саме отим моїм одноліткам і молодшим людям, які насправді мали дуже жахливі перепони у вивченні української. Наприклад, там, де батьки відмовлялися від уроків української, або забороняли їм вивчати ці контексти, слухати музику, наприклад, українську. Так, є такі випадки. Тобто я дійсно зустрічала таких людей, я не можу сказати, наскільки це масово, але ось тут, коли я бачу, як людина, яку абсолютно цілеспрямовано відрізали в той чи інший спосіб від українських контекстів, не просто йде воювати за ідею, але і повністю переінакшує свій якийсь внутрішній спосіб сприйняття, свої якісь акценти, і це ж дійсно змінює, це розширює навпаки світогляд. І тут я просто хочу, от, можливо, хто себе впізнав, передати вітання, сказати, що ви круті молодці і старайтеся над собою більше. Це просто настільки шалений успіх у цих людей, що просто душа радується, коли ти дивишся, як людина просто відкриває для себе серед війни оцей потрясаючий світ нових сенсів. Крім того, це стійкість. Якщо ти старий світ і стара ідентичність більше не працює, тобі потрібна нова ідентичність. І мені здається, чіплятися за старий російський радянський світ, дитинство з хорошими мультиками, коли вбивають твоїх близьких, руйнують твій дім. Люди, які зараз стають україномовними, стають ближчими до української культури, їм потрібно більше стійкості, тому що їх минуле вже немає. Те, на що вони спиралися, немає. І серед моїх друзів є такі, що все ще мислять цими масштабами Радянського Союзу і російських глянцевих журналів 2000-х. Мені їх шкода, чесно кажучи, тому що я бачу, що цей підхід більше не працює. Тобто і там з того стогнання за Цоєм воно більше не працює. А воно якби було частиною їх юності тоді, коли вони міцніли. А тепер їм треба наново міцніти, а цегли вже немає, з чого можна побудувати ідентичність, яка може вижити в війні. І от що з ними буде далі, ви розумієте? От ви зараз якраз описали цю величезну категорію людей. Бо чому діти говорять російською? Бо батьки. Бо батьки з ними говорять російською, давайте скажемо відверто. Ну хто? Батьки. І от я от це, бо це мій найбільший страх, розумієте? Поки тут є російська мова, війна повернеться. Чим би вона не закінчилася? От чому проблема. Це правда, але мені здається, що ми не можемо примусити людей в індивідуальному порядку змінювати їх ідентичність. Ми можемо тільки показувати, що ми сильніші, тому що ми змінюємося в цей бік. Я знаю, що я в своєму середовищі, я з російськомовної родини, у мене є родичі, які спілкуються зі мною російською і будуть спілкуватися, тому що вони вже похилого віку. Але я чую, як вони спілкуються з суржиком, з молодшими там, членами сім'ї. Я переходжу з моїми братами на українську, вони обидва російськомовні, але ми просто в якийсь момент всі автоматично почали переписуватися в сімейних чатах з братами українською. Якби інколи ми збиваємося на суржик, інколи щось відбувається, але інтенція залишається, і ми розуміємо, що це нас підсилює, і що у нас з'являється багато спільного. Щойно я зрозумів, що пані Олександра все-таки людина, яка пише двома великими пальцями. Я просто цікаво ж послідкувати за людиною, бо я от коли дивлюся, як молодь вже вміє всіма пальцями, я реально охреніваю, як вони всіма пальцями можуть здрукувати на смартфоні. Я не вмію, я одним. Ви більше розвинуєте. А, покажіть сердечко, Богдане, покажіть сердечко. От, бачите? Стара людина, так? Так уже треба. А, вони отак вже потрібно. Вже отак. Ось так. Це маленьке сердечко. Ось так. Тобто, отак вже не можна. Це вже мільйонали показують. Отак. Бумери. Бумери, мільйонали.
Я не люблю я цих всіх ваших бумерів. Я як соціолог з освіти хочу сказати, що всі ці визначення з американської соціології ні хрена не підходять під нас, ну то окрема тема для розмови. Величезна вам подяка, що ви прийшли. По-перше, величезна вам подяка за вашу прекрасну роботу. Якщо ви ще досі не дивились, подивіться, будь ласка, і послухайте альбом пані Олександри, тому що це крихітка, йомайо. Як ви це робите? Це алілуя, чи ж я не зрозуміла? Ну, хай буде алілуя, я не проти. Олена Герасимюк, Олександра Кольцова. Дякую дуже вам. Дякую за запрошення. Не Олександра Анатольовна, зверніть увагу. Побачимось, почуємось.